Ваше високопреосвященство, дорогий отче архієпископе В'ячеславе, від імені провінції Святого Архангела Михаїла Ордену братів менших в Україні на чолі з провінціалом братом Даниїлом передаю вам разом з тут присутніми братами-францисканцями щирі вітання, шану та повагу. Прикладом чого для нас сьогодні є святий Йоанн з Дуклі, покровитель Львова і Дуклі. Його святість, його доброта надихала львів'ян і усіх, хто його зустрічав. Отже, бажаємо вам і собі, а також нам тут усім присутнім бути святими і добрими, щоб ми також надихали інших, до кожного серця могли достукатися, кожне серце вислухати і почути. Як францисканці молодої провінції, запевняємо вас про свою молитву, але також просимо вас і молитися за нас. Дорогі брати в священстві, в святому Франциску, богопосвячені особи, гості, гості з Польщі, в особливий спосіб пілігримів з Дуклі, на чолі з отцем Тадеушем, отець Тадеуш, левіль з нас тут, францишканом на Україні, був магістром постуляту. Власне, старався робити, навчити нас, аби робити на перші кроки, аби бути направленим францишканом. Дорогі шанувальники святого Йоанна з Дуклі, дорогі брати і сестри у Христі, час від часу будете теж по-польську. Сьогодні знаходимося тут, щоб дякувати Богу за святість життя святого Йоанна з Дуклі, яке зреалізував і завершив тут, на львівській землі. Ідучи вслід за Христом, як францисканець в ордені братів менших, на взірець святого Франциска з Асізі, який, мабуть, запалив його серце своєю делікатністю та любов'ю до природи та усіх. Недаром святий Йоанн з Дуклі любив пустельні, де міг любуватися природою та прославляти Бога. Знаходимося у кафедральному соборі, котрий збирає нас, щоб єднати, як мама своїх дітей в одну вселенську родину. Різних людей, різні парафії, різні згромадження, різних священників, братів та сестер, також францисканців в одну родину, Христову Церкву, в єдин косю Христосову. У своєму часі святий Йоанн з Дуклі ближче поєднав францисканців, конвентуальних і обсервантів. Власне, так перед проповіддю, так приглядався, чи є брати конвентуальні. Власне, тому що святий Йоанн з Дуклі, власне, в цьому аспекті дуже багато зробив вперед. Щоб зрозуміліше було, що, власне, часто нас, францисканців, відрізняють по кольорі, одних коричневих, а других як чорних. Бо святий Йоанн з Дуклі був там і там, був у конвентуальних, і, власне, своє життя, своє святість розв'язував далі у братів менших обсервантів. Мабуть, святий Йоанн з Дуклі більше, так як був там і там, також більше познайомив ближче між собою провінціалів, своїх вищих настоятелів, щоб, може, більше дружили. Немає в історії нічого просто так, без Божої руки, бо Бог є господарем всього. Навіть якісь часто здавалися б негативні сторони, Бог витягує їх на позитивні. Головне – бути послушним. Прикладом цього є для нас сьогодні святий Йоанн з Дуклі. Послух, але й також трішки його покірна, мудра хитрість. Коли він хотів перейти до францисканців, коричневих обсервантів Бернардинів, якщо просив би поважно, то в більшості не отримав би дозволу і мав би слухати,
бо склав обід послухлостю послушенства. Тоді Йоанн, молодий священник, в присутності інших, запитав свого провінціала, чи може піти до Бернардинів. Провінціал подумав, що це просто піти відвідати братів сусіднього монастиря Святого Андрія у Львові. Сказав так. Так Йоанн залишився, де його з радістю прийняли, бо, мабуть, вже був святий. А провінціал був добрим провінціалом і, мабуть, також святим, сказав так. Можеш відвідати, а потім сказав також і так, що можеш залишитися, якщо це краще для твого покликання. Святий Йоанн дуже любив Львів і Львів його. Шкода, що склалась історія так, що тіло святого були змушені забрати з храму Святого Андрія, і шкода, що по сьогоднішній день не може він тут повернутися. Це є знак для нашого навернення і тих, що не приймають святого Йоанна з Дуклі. Святий Йоанн з Дуклі взяв би вручість до костьола святого Анжея в Львові, де був похований і не може. Є то знак для нашого навроцення і тих, що його не приймують. Єдність і єднання є завданням кожного з нас. Це наше покликання, яке випливає з хрещення, де кожен з нас у Христа охрестився і у Христа зодягнувся. Тримаючись цього, будуємо Христову Церкву і осягаємо святість. Прикладом цього є перші святі апостоли і кожен святий. Сьогодні для нас тим прикладом є святий Йоанн з Дуклі, перший львівський святий, покровитель Львова і покровитель Дуклі. Львів потребує наступних святих сьогодні. Відважних, добрих, люблячих людей. А може когось із тут присутніх. Зараз трішки історії про святого Йоанна з Дуклі. Святий Йоанн з Дуклі ще уродив в 1414 року в Дуклі. Велик ментальності там того часу шукав пустельні, але зрозумів, що треба бити з людьми. Тут для нього став прикладом биття і праці з людьми святий Францішек з Асижу. Тоді Йоанн, молодий чоловік, років 25-30, вступив до францисканського ордену. Був в різних місцях, але найбільш улюбленим для нього було місто Львів, де завершив своє життя. Змер у 1484 року і був похований в Львові в костілі Святого Анджея. Після його смерті почались відбуватися чудеса, що стало поштовхом розпочати процес беатифікації. У 1733 році був беатифікований. У 1948 році розпочався процес канонізації. І 10 червня 1997 року в Кросні він був канонізований Яном Павлом ІІ. Багато з нас, хто був на цій канонізації, бо сам пам'ятаю, будучи в тому часі в новіцяті в Ліжанську, як ми їхали і переживали цю так надзвичайну подію у Кросні. Святий Йоанн з Дуклі час від часу шукав пустинне місце. Хто починав чернече життя, цим місцем був новіціат, для когось семінарія. Це значить, що кожен має знайти своє пустинне місце, витишитись від галасу, втихомиритись, опануватись від метушні, дозрівати, вчитись, молитись. Цим місцем сьогодні для нас було чування при мощах святого Йоанна з Дуклі перед святою месою. Цим місцем є кожна Євхаристія, щоб упорядкувати свої думки, прагнення, очистити серце, приготувати місце для Бога, щоб тільки Він був в наших думках, в наших прагненнях, щоб тільки Він був в серці,
і наповнював його своїм щастям, прагненням неба. Результатом цього з наших уст мають завжди лунати Божі слова, щоб потішати і являти Божу любов в цьому світі. А на руках мають бути добрі вчинки, вчинки милосердя. Вже тут і сьогодні, не йдучи далеко і не відкладаючи на завтра, під час цієї Євхаристії в цьому кафедральному храмі, нести Ісуса, виходячи з храму у місто Львів, йдучи чи їдучи усім подорожнім, у своїх домівках, своїм домашнім, у родинах та спільнотах, своїм рідним та близьким, у місцях праці, людям праці. Святість – це жити з Богом і Богом. Нести тільки Бога, не себе і не своє «я», яке розділяє нас, наші родини, спільноти, місця праці та молитви. Нести Боже Слово, щоб стало воно нашим, єднало в один Божий народ. Нести усім людям у простоті серця мир та добро, як це робив святий Франциск з Асізі, і взяв за приклад його духовний син, святий Йоанн з Дублі, якого сьогодні ми вшановуємо. Просімо про цей так великий дар розуміння життя і Божого Слова, щоб жити ним, а вже жити вірою, надією та любов'ю. Просімо це сьогодні у покровителя сьогоднішнього дня, покровителя Львова і Дублі. Там, де ж народився, там, де навчався, там, де жив і працював, освячувався і освячував інших, отже просімо це сьогодні святого Йоанна з Дублі. Амінь.